яка іноземна країна тобі подобається більше за всіх і чому? Іноземна саме. Іноземна. Дайте подумаю, напевно, Британія. А чому? Мені здається, що там дуже схожий менталітет на український. Ага. І вона більш консервативна. І, ну, просто все, така, приємно. Яка іноземна країна тобі подобається більше всього? З точки зору економіки та хорошого життя – Швейцарія. Швейцарія. З точки зору естетики чи щось подібне? Кого? Естетики чи щось подібне? Естетики – в цьому плані дуже хороша Велика Британія. Яка іноземна країна вам подобається найбільше і чому? Ірландія? Так. Да. Германія? Ми там були просто. Да. Да. Нам сподобалось. Напевно, США. США. А чому? Ну, більш права людини вчитуються і, можливо, себе проявити там більше. Яка іноземна країна вам подобається найбільше? Турція. Чому? Турки красиві. Красиві турки? А помимо того, що красиві турки, ну там красива це природа. Яка іноземна країна тобі подобається найбільше? США. США. А чому тобі подобається найбільше? Не знаю, там красиво. І там більшість фільмів знімалось прикольних. Ага. Тобі подобається США в плані естетичного поняття? Так. Да. А в США ти жив би чи? Звісно. Україна вам подобається більше всього і чому? Нідерланди. А чому Нідерланди? Просто там культура добра. Японія. А чому? Ну, культура нравиться. Італія, мабуть. А чому саме Італія? Ну, бо там, там цікава культура, там дуже гарні, ну, культурні будівлі і багато всякого цікавого. На країна тобі подобається найбільше? Літва. А чому? Ну, красивий город. Іспанія. Іспанія. А чому саме Іспанія? Тому що Іспанія – це віддільна від країн взагалі, тому що вони емоціональні, вони суперс. Там люди не виділяються, де психа, де нормальні. Не знаю. Не знаєш? Ні. Взагалі ніяка іноземна країна тобі не подобається? Можна, що тільки в Африці – Гана. Гана? Так. Да. А чому Гана? Ну, чогось мені більше іменно ця країна подобається. Ти був десь за кордоном? Так, звісно. Де, якщо не секрет? Польща, Хорватія, Угорщина. Ага. Десь подобалось найбільше? Напевно, таки в Польщі. Ти бувала колись за кордоном? Так. А в яких країнах? Я була в Єгипті і все поки що. Ти був колись за кордоном? Так. Да. Де, якщо не секрет? В Германії. Да. Да. Багатьох. В Єгипті були, в Австрії. Були десь за кордоном? Так. А де, якщо не секрет? В Польщі. Ви бували десь за кордоном? Так, да, в Кореї. В Кореї. Вам сподобалось? Так. Да. Ви були десь за кордоном? Так. Да. Де? В Румунії. В Румунії? Що вам сподобалось в Румунії? Море красиве. Був десь за кордоном? Так. Де саме, якщо не секрет? Германія та Польща. Та Польща. Де тобі сподобалося більше за все? В Германії. Бували десь за кордоном? Ні, нелегально. Проїздом. А де? В Молдові. В Молдові. Ви, до речі, були десь за кордоном? Ні, поки що. Ти бував колись за кордоном? Ні, ні разу. Якби у тебе була можливість відвідати будь-яку країну світу безкоштовно, яку б ти обрав? Скоріше за все, Франція. Чому? Там гарно і там дуже смачно. Якби у вас була можливість відвідати будь-яку країну світу безкоштовно, куди б ти поїхала? Японія. Японія чому? Їхня культура подобається. Америка. Так, да, напевно так. А чому? Ну, там подобається. Так, да, там мода. Мода. Центр світу. Да. Чудово. Британія. Британія. Навірно, Турція. Турція. Тому що красиві турки. Да? Да. Казахстан. Казахстан? А чому Казахстан? Казахи красиві. Це саме... І друг живе мій. О, чудово. Якби у вас була можливість відвідати будь-яку країну світу безкоштовно, то яку б ви обрали? В Норвегію. Норвегію. Чому Норвегія?
Просто так. Просто так. Якби у вас була можливість відвідати будь-яку країну світу безкоштовно, яку б ви обрали? Японію. Японія. Чому саме Японія? Ну, опять же, нравится культура, аніме. Ага. Сам аніме смотрю, поэтому. Ну, або Італія, або Франція, я думаю. А чому Франція? Чому Франція? Ну, там так само, вона популярна багато чим. А якби була можливість відвідати будь-яку країну світу безкоштовно, то яку країну ти обрав би? Ну, я думаю, що Єгипет. Єгипет? А чому? Ну, мені більше теж ця країна подобається. Якби у вас була можливість відвідати будь-яку країну світу безкоштовно, яку б ви обрали? Іспанія. Іспанія. Тому що там ціни виділяються? Да. Там я не буду ділятися, нормально. Париж. Париж. Чому саме Франція? А, Франція. Ну, там Ейфелева башня, красиво. Красиво. Да. Тобто знову естетично, я не знаю. Да. Якби у тебе мала можливість відвідати будь-яку країну світу безкоштовно, то яку ти обрав? Америку. Америку. А чому? Ну, це моя мечта. Мечта. В естетичному плані, чи може якась є... Ну, задумка є, типу, відкрити свій бізнес там та робити. Гарна мечта, звичайно.